Україна офіційно завершила опалювальний сезон. Ця зима для нашої держави стала найскладнішою за часів незалежності. Через постійні ворожі обстріли міста та критичної інфраструктури, комунальники, енергетики та газовики вимушені були працювати практично цілодобово, аби українці не мерзли. А котельні запрацювали навіть неподалік лінії фронту. Як українські міста проходили цю зиму та як готуватимуться вже до наступної, кореспондент ТСН Олександр Романюк з'ясовував. Вітаю, заходьте. Лише навесні, жартує харків'янин Ігор, у його оселі буває прохолодно. Місто вже закінчило опалювальний сезон і тепер батареї не гріють. А от взимку, зізнається, не мерз майже ніколи. Всі лякали, що ця зима буде дуже холодною, і я не виключення та піддався паніці та купив обігрівач. Я навіть придбав такі свічки. Термоковдра. Утім, все це знадобилося лише кілька разів, коли рашисти пошкодили критичну інфраструктуру. Через це котельні не працювали, хоча й мали газ. У місті 8 разів перезапускали систему теплопостачання, але завдяки майже цілодобовій роботі комунальників, навіть у морози, вона лишилася цілою. Загалом у Харкові підключити до опалення не змогли лише 50 будинків, які найбільше постраждали від снарядів та ракет. Решта були з теплом. Я живу в районі Журавлівки, многоэтажки. Проблем не було. Тепло. Жалобы на отопление никаких нету. Можна навіть було немножко менше топити. Дещо складніша ситуація на деокупованих територіях області. Частину котелень ворог там знищив фізично, тому тепло подавали туди, де була змога. Тепер же область почала підготовку до наступного опалювального сезону, аби відновити зруйноване. Місто Ізюм, місто Балаклея, місто Куп'янськ навіть. І це вже будуть, звичайно, невеликі котельні, які опалюють цілі мікрорайони. А це будуть невеличкі, так би мовити, в тому числі мобільні. Ну, тобто котельні, які розраховані один на два, на три максимум житлові будинки. Нині усі області завершили опалювальний сезон. У групі «Нафтогаз», яка й стала основним постачальником палива, певні, державі вдалося гідно втримати енергетичний фронт. Газ отримували всі без винятку області, навіть на лінії зіткнення. Ціни лишались на минулорічному рівні, а зруйновану ворогом інфраструктуру ремонтували небаченими темпами. Україна змогла пройти цю зиму з високо піднятою головою. Ми забезпечили газом та теплом та іншими видами енергії українців. Хочу особливо подякувати міським головам, керівникам областей за злагоджену роботу. У Миколаєві, наприклад, опалювальний сезон вимушено став унікальним. Через відсутність постачання питної води місту довелося робити спеціальні системи для очистки, аби в труби опалення не потрапила солона вода, а мережі витримали зиму. У місті працювало кілька котелень, частина – комунальні, інші – державного «Нафтогазу». Фактично, розповідає міський голова, працівники обох підприємств працювали безперервно. У нас було обстріляно декілька наших котелень, вони були відремонтовані. Треба сказати, що комунальники працювали як справжні герої. Деякі з них відзначені навіть державними нагородами. Одразу після зупинки опалювального сезону в місті Миколаєві ми розпочали підготовку до наступного сезону. Також плануємо це робити разом з «Нафтогазом» для того, щоб замінити деякі ділянки мереж до зими. Попри віддаленість від фронту, для Львова це також був найскладніший опалювальний сезон. Ракети гатили по підстанціях, обладнання на ТЕЦ виходило з ладу, світло вимикали і, відповідно, тепло зникало. Але темпи, якими енергетики та тепловики відновлювали постачання послуг, здивувало, кажуть львів'яни. Зараз, чесно, таке враження, ніби це тривало дуже недовгий період часу. Я думаю, блискуче впоралися у Львові, просто жодних претензій нема, тільки величезна вдячність. Я розумію, як складно в таких умовах їм працювати. На критичні випадки місто закупило великої потужності дизель-генератори, щоб мати альтернативну систему і запустити котли. Температура була гідною, там 18-20 градусів було завжди. Хороша співпраця була і з урядом, з «Нафтогазом», всі нас розуміли, всі підтримали. Дякуючи тому, що ми маємо ціну на газ для наших теплоенерго все-таки пільгову, ми змогли це все збалансувати. Донеччина ще до опалювального сезону розглядала найгірший сценарій – залишитися без газу взагалі. У травні 22-го ворог перебив магістральний газогін та регулярно обстрілював його. Утім, у жовтні постачання все ж вдалося поновити, і Донецькоблгаз подав блакитне паливо до більшості громад. В 11-й, однак, це не вдалося зробити через постійні обстріли. Ще в одній газ вимушено перекрили з цієї ж причини. Але і там люди не лишились без тепла. Про застосування альтернативних джерел, це й модульні котельні,
Це є обігрів в приватному секторі, в багатоквартирних будинках. Тому надскладні умови підготовки, пройдений більш ніж достойно. Я дякував і не втомлююсь дякувати всім комунальним службам. Навіть у війну Україні вдалося зберегти видобуток газу. І це неабияк допомогло енергетичній стабільності. Адже частина ТЕЦ вимушено працювали на газі. Це ж паливо потрібне було і для мобільних котелень. З іншого боку, навіть у таких складних умовах Україна змогла економити газ та зменшити втрати тепла. Деякі міста в Україні суттєво підвищили свою енергоефективність і будуть споживати наступної зими значно менше газу. Ми працюємо також з містами, які потребують більшої інтенсифікації роботи в цьому напрямку, але маємо розраховувати, що кожного року Україна має скорочувати споживання природного газу, і це не має впливати на комфорт послуг. Наразі «Нафтогаз» уже почав закачку газу у сховище. Також у планах збільшувати власний видобуток та розвивати альтернативні джерела енергетики, аби ворог не мав ані найменшого шансу залишити українців без тепла чи газу. Олександр Романюк, Марічка Кужик, Вікторія Стрільцова, Владислав Куток, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.